Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Ще троє дітей з діагнозом ротовірусна інфекція, пов'язана із вживанням продукції молочної кухні, поступили до Хмельницької міської інфекційної лікарні. Про це розповіла головний лікар закладу Оксана Підубна. За її словами, серед них 8-місячна дитина у важкому стані. Вона перебуває у реанімації. Також там у важкому стані перебувають ще двоє дітей, а двох перевели у дитяче відділення кишкових інфекцій. Всього з діагнозом кишкова інфекція на лікуванні у відділенні перебуває 44 хворих. З них з підтвердженим діагнозом ротовірусна інфекція 24 дитини, 18 з яких захворіли через вживання продукції молочної кухні, каже Оксана Підубна. Працівники обласної Держпродспоживслужби проводять аналіз зразків продукції молочної кухні, який триватиме кілька днів. Персонал молочної кухні обстежує лабораторний центр МОЗ України. 40 рятувальників 2 години гасили пожежу на Хмельницькому полігоні твердих побутових відходів. Про це розповів начальник оперативно-координаційного центру Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Вадим Петришин. За його словами, гасіння пожежі ускладнював вітер та нашарування сміття. Близько півночі виникла пожежа на полігоні твердих відходів. Площа пожежі 480 метрів квадратних. На ліквідацію залучалось 7 одиниць основної та спеціальної пожежної техніки та 40 чоловік лічного составу. Не допущено розповсюдження пожежі на більшу територію. Пожежа ліквідована. За словами Вадима Петришина, загиблих та травмованих на пожежі не було. Причини загорання наразі встановлюють. З 8 квітня у Хмельницькому завершується опалювальний сезон. Відповідне рішення підписав міський голова Олександр Семчишин. Про це розповіла начальник управління організаційно-інформаційної роботи та контролю Ірина Бачинська. За її словами, опалення відключать у помешканнях хмельничан. У медичних закладах, дитячих садочках та школах теплопостачання завершується на підставі звернення керівників установ. Інтермодальний хаб може з'явитись у Хмельницькому. Про це розповідає радник голови з розвиткової економіки Хмельницької облдержадміністрації Василь Міракін. Каже, цей логістичний вузол буде об'єднувати залізничне, автомобільне та авіасполучення. Якщо сказати коротко, що саме слово означає інтермодальний хаб, це є фактично система об'єднання різних систем логістики. Це є комбінація логістики, ну, тобто транспорту, залізниці, там, авіасполучень, значить, і збір товарів від різних підприємців. І надання послуги цих товарів доставляти від дверей підприємця до дверей фактично споживача цього товару. Це проєкт, де має бути в сукупності фінансування і з точки зору влади, і з точки зору бізнесу, і з точки зору міжнародних іноземних компаній. За словами Василя Міракіна, цей напрямок входить у стратегію розвитку Хмельницької області. То це проект не короткий, тобто це проект, який буде реалізовуватися наступних 5 років. Але вже крок за кроком робиться для реалізації цього проекту. Тобто виділяються якісь кошти для відновлення аеропорта, виділяються кошти автодором для відновлення дороги і, повторюю, що є кошти для того, щоб запрацював індустріальний парк. Ми стаємо тоді площадкою цікавою, куди мають прийти такі величезні компанії, як сьогодні, наприклад, там в Америці працюють, як Amazon чи інші компанії, які хочуть розміщати свої товари і реалізовувати їх не тільки в рамках країни, а назовні країни. Slow Art Day або День неспішного мистецтва – всесвітня акція з такою назвою вперше відбудеться у Хмельницькому обласному художньому музеї, розповідає завідувачка науково-експозиційного відділу Марія Фролова. Каже, відвідувачі будуть неквапливо переглядати музейні твори або читатимуть літературу про художників, що представлені у 5 музейних залах. Даний захід ініційовано ще у 2008 році у США, і акція виникла власне для того, аби привернути увагу взагалі усіх поціновувачів мистецтва і до експонатів музейних. Цікаве дослідження, до речі, провів нью-йоркський метрополітен, який встановив, що загально відвідувач, прийшовши до музею, витрачає від 7 до 18 десь секунд, це так приблизно, для перегляду певного твору мистецтва. А всі завжди поспішають, у нікого немає часу затриматися. І, власне, ця акція дає можливість кожному зануритися у мистецтво і максимально себе комфортно відчути у музеї, нікуди не поспішаючи, доторкнутися до світу мистецтва. День неспішного мистецтва у Хмельницькому обласному художньому музеї відбудеться завтра, 6 квітня. Акція триватиме з 15 до 16 години.
Трендом цьогорічного туристичного сезону в Кам'янці-Подільському стане намисто, повідомляє Лілія Петрук, головний спеціаліст відділу інформаційного забезпечення та зв'язків зі ЗМІ Кам'янець-Подільської міської ради. За її словами, на відкриття сезону 19 квітня організатори закупили 40 тисяч червоних намистин. За годину до початку кожен зможе зробити собі прикрасу і приєднатися до фольклорного флешмобу «Подільське намисто». Прес-секретар повідомляє, ключовими подіями туристичного Кам'янця в 2019 році стануть 235-річчя повітроплавання, 100-річчя урочистої обітниці на вірність Українській Народній Республіці та молодіжна столиця України 2019. Протягом 3 днів офіційного відкриття сезону відбудеться близько сотні заходів та акцій. Екологічно небезпечне місто покажуть в Хмельницькому арт-центрі «Масло». За словами координатора центру Інни Пасєки, у «Маслі» відкриється виставка фото та відеоробіт на екологічну тематику. Вона присвячена українському місту Кам'янськ, яке, за словами співавтора виставки Андрія Рачинського, місцеві жителі називають екологічно небезпечним. Відкриття експозиції відбудеться сьогодні о 18:00. Над цим проектом ми з Даниловим Ревковським працювали на протязі року. Вивчали весь Дніпропетровський регіон і зупинились на місті Кам'янська, який до 2016 року називався Дніпродзержинськ. Чому саме це місто? Це один із типових постіндустріальних міст з великою екологічною проблемою, з великим відсотком населення. Наразі жителі цього міста просили визначити місто екологічно небезпечним, але цього поки що не зробили. Сьогодні в 11-й годині в Хмельницькому розпочався Кубок України з практичної стрільби в розділі «Карабін», повідомляє керівник осередку Федерації практичної стрільби в Україні Олександр Воробйов. За його словами, участь у змаганнях братимуть понад 50 стрілків, Хмельниччину представлятимуть 10 учасників, спортсмени виконуватимуть 12 вправ, стрілятимуть з карабіна в рухому та нерухому мішені з різних відстаней. Найближча – 10 метрів, найвіддаленіша – 350 метрів. Сьогодні стріляють 12 суддів, які обслуговують Кубок України. Вони виконують ті самі вправи. Наразі кращий результат у Андрія Афанасієва з Одеси. В суботу та неділю змагатимуться учасники. Подробиці змагань розповість моя колега Світлана Поробок у випуску новин о 17:00. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!